Привіт, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін, і мені, як і мільйонам українців, в суботу було просто чудово прокидатись. Прокидаєшся, береш смартфон в руки, а там одне й те саме, одне й те саме. В Севастополі велика бавовна. Тоді у суботу над водними безпілотниками вдалося атакувати декілька суден російського флоту в Чорному морі. Зокрема, постраждав і флагман цього ж таки флоту, адмірал Макаров. Це одне з найновіших російських суден, яке на воду спустили лише 2015 року. Звичайно ж, росіяни не могли такий плювок пробачити. І вже ввечері цієї ж суботи новина: Росія виходить з зернової угоди. Але минуло 3 дні. Сьогодні в нас 2 число, середа, і Росія повертається у зернову угоду. Входить і виходить. І знову входить, як казав Вінні-Пух. Що ж переконало росіян повернутися до зернової угоди? Зі слів Міноборони Росії, все це справа рук ООН та Туреччини. Ось офіційна причина. Завдяки ООН та Туреччині вдалося отримати необхідні письмові гарантії України про невикористання гуманітарного коридору та українських портів, з яких вивозять сільськогосподарську продукцію для ведення бойових дій проти Російської Федерації. Цей аргумент настільки жалюгідний, як і жалюгідна офіційна позиція Росії про вихід зернової угоди. Ви ж пам'ятаєте, що рапортувало Міністерство Шойгу тоді? Координати руху одного з морських безпілотників вказують точку старту у морській акваторії зони безпеки зернового коридору в Чорному морі. На думку фахівців, це може свідчити про попередній запуск цього апарату з борту одного з цивільних суден, зафрахтованих Києвом або його західними покровителями для вивезення сільськогосподарської продукції з морських портів України. Власне, сторони угоди послухали всі ці ремствування Росії і подумали: окей, Росія вийшла з угоди, ну а ми виходити не будемо. Наприклад, позиція ООН. Ми твердо дотримуємось думки, що Чорноморська зернова ініціатива залишається в силі, незважаючи на призупинення участі в ній Росії. Туреччину, до речі, теж не засмутив вихід Росії. Воно й не дивно, адже саме Туреччина непогано заробляє з цієї ж таки угоди. І поки Росія виходила з угоди, 12 суден виходили з українських портів. Такі дані за 31 жовтня. А вже 1 листопада Путін повідомив, що насправді-то Росія не виходила з угоди, а тільки призупиняла свою діяльність. Росія і Путін виглядають вкрай жалюгідно. Власне, так само, як і весь російський флот, який посилають з першого дня повномасштабного вторгнення. Флагманський крейсер «Москва» можуть потопити без морських боїв. Флагман «Адмірал Макаров» б'ють на його ж базі. Росія не може блокувати так вивіз зерна, а Туреччина з цього всього просто насміхається і показує, хто є господарем у Чорному морі. Щодо самої зернової угоди, тоді вона з липня, тоді Україна та Росія підписали дзеркальні угоди з ООН та Туреччиною. За цей час вдалося транспортувати близько 10 мільйонів тонн харчів і врятувати 100 мільйонів людей, це повідомили в ООН. Ці угоди є дійсно важливі для всіх і показують, наскільки важлива Україна для світу. Завдяки цим угодам вдалося стримати ціни на зерно, а також призупинити продовольчу кризу. Звичайно, угода не є важлива аж настільки для Росії. Єдине, Путін неодноразово лякав виходом з цієї угоди, адже вона є, по суті, таким козиром для нього. Мовляв, зерно не потрапляє до найбідніших, але також, ви не повірите, це маніпуляція. За даними Міністерства агрополітики, у серпні-вересні 51% вантажів з деблокованих портів надійшов до країн Африки, Азії та Близького Сходу, решта до ЄС. Але і це не означає так, що після Євросоюзу вони не можуть потрапити на інші ринки. Не продовжувати зернову угоду – це був один з методів шантажу Путіна, який той планував використати на саміті G20 у Балі. Він відбудеться 15-16 листопада, і це буде перша подія,
де Путін пліч-опліч після повномасштабного вторгнення вийде з лідерами інших країн. Але що вони побачать, що побачить весь світ? Путін лишається без козирів, і весь світ бачить, що король то голий.